Впродовж двох діб у Дніпрі тривали заходи, присвячені корейській культурі. Цього разу місцем для проведення обрали місцеву бібліотеку. Всього захід зібрав близько 100 учасників, серед яких більшість – молодь. Волонтери з Південної Кореї приготували для учасників заходу різноманітні майстер-класи. Кім В'юн Сон сьогодні буде співати разом із прихильниками корейської музики. Він каже, головне не просто спів, але й розуміння сенсу пісні. Адже, на його думку, через творчість можна краще зрозуміти культуру іншої країни. Корейська пісня дуже популярна. По всьому світу багато слухають. І з цього, тут, із тих, які прийшли, вони всі люблять корейську пісню. Я вибрав пісню «Прекрасний мир», якщо переводиться. Ця пісня, значить, мир дуже прекрасний, тому ми можемо мати позитивну душу, тому ми завжди улыбаємося. Такий позитивний смисл має. 14-річна Поліна цікавиться культурою Південної Кореї вже 3 роки. Дівчинка розповідає, її захоплення цією країною розпочалося з музики. Їй сподобалася мелодія, вона захотіла зрозуміти сенс пісні. Тож стала потроху вивчати корейську мову. Корею я почала цікавитися, як і багато інших людей, з музики. Все почалося з музики, а потім мені стала цікава ця країна, я почала більше про неї дізнаватись, про інші країни Сходу. І ось так от вже більше 3 років я цим цікавлюсь і мені дуже подобається. А ось Єлизавета, попри свій молодий вік, вже ретельно проаналізувала українську та корейську культури і порівняла їх. Корейці, ну, вони мені чорстві. У нас люди, ну, кожен сам за себе. И это очень обидно. А в Корее люди, ну хоть немного, но волнуются за других, окружающих. Они волнуются, чтобы не нарушить чужое пространство, чтобы не испортить кому-то настроение. То есть, ну, они более культурные. Організаторка зазначає, хоча учасники заходу вже були доволі обізнані, та все ж вони дізналися багато нового про Південну Корею. У нас була вікторина знайомства з Південною Кореєю, і в такій цікавій формі були запитання і варіанти відповідей, і вони могли дізнатися більше про культуру, про історію, про кухню. І, ну, дуже цікаво було дивитись, тому що вони думали, вони вже все знають, так як вони фанати Південної Кореї, але ну, було те, що вони дізнались вперше і були, ну, також здивовані. Ну, в такій ігровій формі. Так. Такі заходи, за словами організаторів, допомагають молоді краще зрозуміти культуру, традиції та життя іншої країни. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».